До відкриття змагань залишаються лічені хвилини. Учасники завершують образ, домащуть тіло бронзатором і розігрівають м'язи. Дівчата поправляють зачіску і наносять макіяж. Ті, хто до виходу на сцену вже готові, роблять фото. Ось як ця зіркова пара – Наталія Мечковська з чоловіком, відомим українським шоуменом дядьою Жорою. Наталя каже, тримати себе у відмінній формі їй допомагає спортзал і збалансоване харчування. Ближче до змагань я тренуюсь 5 разів на тиждень, улітку 3-4 рази на тиждень. Ну, мені важко не ходити до залу, мені навпаки, я люблю кожен день ходити, я від цього отримую задоволення. Головне у цьому ділі – харчування, не пропускати прийоми їжі і правильне харчування, щоб було все збалансовано. Білки, жири та вуглеводи. Вадим Мечковський зізнається, це щастя мати таку красуню дружину. Він цілком і повністю підтримує її вибір. Я головний тренер моєї жени. Тренірую в домашніх условиях, навіть в нелегких домашніх условиях тренірую. Контролирую правильне питання і правильні тренування. Ну, на самом деле я теж увлекаюсь, хожу теж немножко в зал для підтримки форми, но жена ходить більше, поэтому, собственно, вона участвує сьогодні в соревнованиях, а я нет. Завітав на змагання абсолютний чемпіон Європи 2015 року з бодібілдингу Олег Кривий. Чоловік зі сталевими м'язами секрет успіху не приховував. Секрет успіху простий – мати великий характер, терпіння і помаленьку йти до своєї цілі, рухатися. Участь у змаганнях взяли чоловіки і жінки, переважно молодь. Мускулатуру та пропорційність тіл культуристів оцінювала команда компетентних суддів. Переможців обирали в кількох категоріях. Категорії юніори. Юніори йдуть до 23 років включно, бодібілдинг до 85 кілограм і бодібілдинг свише 85 кілограм, така як нова категорія Men's Physique, ну, у нас 2012 року почала існувати, фітнес-бікіні до 163 сантиметрів і свише 163 сантиметрів. Найкращі з бодібілдерів продовжать боротьбу за медалі вже на всеукраїнських змаганнях. Це йде відбір на Кубок України, який відбудеться 22-24 квітня в місті Чернівці. І будуть ще перед Кубком є відбір на Кубок міста Києва. Там буде відбуватись відбір на чемпіонати і Кубки Європи і світу. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.